подобається трошки більше, ніж звичайні уроки, тому що на цих уроках ми дізнаємося більше різного зразу зі всіх предметів. Одну казку, наприклад, робимо зі всіх предметів зразу. Прикладаємо на німецьку мову, малюємо і читаємо. Інтересні ці уроки. Ну, ми перші клас, який так багато робить сумісних уроків. У мене стало кращі оцінки на сумісних уроках, там легше було працювати. Інтеграція – це, я вважаю, в наш час це корисна справа, бо дитина вміє висловлювати і застосовувати це на практиці. Вона вміє відтворити не тільки на зарубіжній українською мовою, а німецькою мовою, словами з німецької мови. Плюс до того, ще вміє намалювати. Якщо в дітей горять очі, і вони самі кажуть, ми хочемо щось нове, а не просто урок стандартний, ну, я вважаю, що мотивація вже є до навчання. Вони за урок отримують що з німецької мови, що з малювання, що з зарубіжної, вони отримують 11-12, і вони багато говорять на уроці. Я вважаю, що це для дітей великий успіх.